За останніми зведеннями прес-центру штабу АТО, бойовики сьогодні 15 разів порушували режим повної тиші. Всі випадки зафіксовані на Донеччині, втім важкого озброєння ворог не застосовував. На Луганщині та біля Маріуполя впродовж дня не було порушень. Біля Донецька не припиняються обстріли наших позицій в районі Пісків, опитного південніше Авдіївки. Там ворог застосовував лише стрілецьку зброю, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. З такого ж озброєння загарбники вели вогонь по опорних пунктах українських підрозділів біля Новгородського, Зайцевого та Майорська, які розташовані північніше Горлівки. Окрім того, неподалік Майорська працював ворожий снайпер. Українських воїнів, що несуть службу біля Троїцького, Ясинуватського району Донецької області, незаконні збройні формування обстріляли з підствольних гранатометів.